Дерев'яні будинки сучасного формату. Для створення модульних будинків на Коростенському заводі МДФ використовують CLT-панелі. Це перехресток клеєна деревина. Наше підприємство виготовляє CLT-панелі товщиною мінімум 60, максимум 360 мм. Довжина може бути від 5 до 18 метрів, в залежності від проєкту і порізки. По ширині можемо виготовляти панель 2400, це мінімальна ширина, максимум 3500 мм. Панель можна застосовувати як для будівництва одноповерхових, так і багатоповерхових будинків, в залежності від проєкту і в залежності від, ну, в принципі, від клієнта. Що потрібно клієнту, це все прораховуємо, виготовляємо, ріжемо і можемо виготовляти під нуль. Тобто починаючи з каркаса, закінчуючи оздобленням, крівлею і так далі. Коростенський завод перший в Україні впровадив виробництво CLT-панелей. Для створення одного модулю необхідно близько 6 кубів CLT. Збір самого конструктиву займає приблизно 3 години. А наступні етапи – це оздоблення та фарбування. Ну, звичайно, ви всі добре знаєте, що деревина – це є натуральний продукт. В даному випадку наша CLT-панель, вона не на міцність, на теплопровідність, на ці всі моменти нічим не гірша, навіть краще, ніж цегла, бетон. Також великим плюсом CLT-панелі є швидкість будівництва, тому що типовий будинок близько 100-200 квадратів можна зібрати повністю за 3-4 до 7 днів. Використовується, ну, невелика бригада, і це все набагато пришвидшує саме будівництво будинків. З робочим візитом на підприємство завітав і прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Після наради з керівництвом наголосив, що подібні технології є найкращими у світі і які тепер має Україна. Ви бачите, що виробництво є, є потреба в сировині, є величезний попит на європейському ринку, підприємства-експортери переважно, і це дуже важливо для України. Це робочі місця, це податки, це надходження валютної виручки, це створення соціальної інфраструктури, тому що більшість подібних підприємств виконують також ще й соціальну роль, коли будують басейни, коли допомагають і беруть шефство над певними соціальними об'єктами. Також на нараді розглядали проєкт будівництва модульного інфекційного відділення на 512 місць. Міністр запевнив, що підприємство готове до такого будівництва. Такого відділення ми обговорювали його і вартість, і швидкість будівництва – 2 місяці, 512 ліжкомісць за самими сучасними стандартами. Вартість буквально в разів, більше ніж в 5 разів дешевше, ніж китайські аналоги. Тому, звичайно, це потенціал, який у разі потреби можна буде доволі швидко від 2 до 3 місяців розгорнути і збудувати в будь-якій точці України. Підприємство до цього готово, ми обговорили ці можливості. На сьогоднішній день в Україні є 85 тисяч ліжкомісць, більше 30 підготовлено, це перша-друга хвиля, під прийняття хворих на ковід. Якщо ми будемо бачити, що епідемія і далі зростає, ми зараз бачимо доволі швидкі темпи зростання, кожен день близько 3 тисяч людей в Україні захворіває. Тому в разі необхідності ми бачимо цей потенціал українських підприємств і ми розуміємо, що зможемо розгорнути доволі велику кількість додаткових інфекційних відділень, не просто ліжкомість, а це спеціалізоване інфекційне відділення за самими сучасними стандартами безпеки, яке можна розгорнути буквально в місячні терміни. Далі прем'єр-міністр мав на меті завітати до школи-інтернату, де навчаються діти з інвалідністю. Однак цей візит не передбачував наявність преси через карантинні обмеження. Вікторія Хлань, Дмитро Половинка, телеканал СК1.